Старий напівзруйнований колодязь глибиною 26 метрів на вулиці Коцюбинського є великою небезпекою для життя людини. Ольга Іванівна пам'ятає його з дитинства і турбується, аби хтось не потрапив у пастку. Зверталася і к депутатам, і до місцевої влади, і в управління житлово-комунального господарства. Та відповіді поки не отримала. Обращалась к депутатам, мэру города Штепе письменно, этот самый. Уже в марте месяца никаких результатов нету. Это уже годами у нас аварийный колодец. Колодец глубина 26 метров, объем колодца метр на метр. Тут скоро все упадет и будет как шахта. Любой человек может зимой даже упасть туда. Та и сейчас дети идут, и все туда обращают внимание. Були спроби вирішити проблеми з колодязем і на сусідньому рівні. Та все одно, щоб закрити колодязь, необхідна спеціальна техніка, аби покласти важку бетонну плиту. Своїми силами, кажуть, не впоратися. Сусіди також вважають, що можна і зберегти колодязь, бо вода в їхньому районі не завжди є. Хто як зможе, пусть допоможуть нам і восстанавливать или пусть засыпает, потому что здесь опасно даже проходить. Сюда многие обходили по воду. Ну, если бы, конечно, если сделали, да, если бы кто-то нашел, сделал, конечно, помог сделать. Ну, тут же небольшие затраты для этого колодца. Восстановить ее и все дела, и вот колонка там была, сейчас тоже сломалась. Желательно, вот вчера, та и целый день воды, и до этого не было воды. Кому б він помішав?